Хтось на відстані, хтось на дистанції, хтось обставинами, хтось рішенням. Прокидаємось іншими вранцями, може кращими, може гіршими. Хтось прочитаний, хтось дописаний, перегорнутий, невідкриваний. В незнайомцях знайомими рисами реставрований та не зцілений. Хтось забутий, про когось згадують, а для когось вже потонули ми. І тепер нас дрібниці радують не такі, як були в минулому. Якось вирвані, десь посаджені. Хтось проріс та багато висохло. Нестерпно своїми зраджені. Лежимо, а летіли високо. Хоч спочатку ми все почнемо, і скоротяться дистанції наші, на одному шляху розминемось один одного, не впізнавши.